У фінальній грі українська збірна отримала впевнену перемогу над командою з Литви. Зустріч закінчилася з рахунком 43-8. Такий результат не був неочікуваним. Втім, приємно вразив наставників чемпіонів. Все, конечно, надеялись на то, что они выступят хорошо, но то, что настолько удачно, это было достаточно большим приятным сюрпризом не только для нашей команды, но и также для всей Федерации регби Украины. До складу юніорської збірної увійшли регбісти з Івано-Франківської, Харківської, Київської, Львівської, Одеської, Рівненської та Хмельницької областей. Хмельниччину представляли троє спортсменів – Олексій Білик, Валерій Мінь та Роман Гуцалюк. Хлопці не підвели. 5 ребят відбирались в состав збірної України. Пройшли 4, але один по травмі не змог поїхати. От троє ребят грали, всі грали в основному составі, достатньо хорошо себе проявили, набирали очки і допомагали нашій збірній. Спортсмени згадують, найважчою була гра в півфіналі. Сама складна гра – це, напевно, ще був півфінал, гра з Чехією, коли ми перший тайм проігрували 17-0, а в другому зібралися і виграли в них 19-17 і вийшли в фінал. Ну, в фіналі вийшли, настроїлись на них, вони чуть були слабші за нас, і ми в них виграли. До перемоги команду привели зібраність і впевненість у власних силах. Зіграли собрано, командою. Ми набралися духу, ну і якщо є дух, тоді є перемога. Олексій та Роман у регбі 6 років і звикли разом йти до перемоги. Скільки займаємося, ми займаємося завжди разом. Всі перемоги, які беремо, ми беремо всі разом. Разом подільські регбісти виступатимуть і далі у складі збірної України. Та вже на рівень вище. Ярослава Іщенко, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.